Привіт! Всіх вітаю. Хочу розказати вам одну історію. Зараз мені дзвонить моя мама. Їй 67 років. Ми сидимо з Росітою, відпочиваємо. Мама дзвонить, вся така обурена. А ти чув виступ цього? Як же вона його назвала? Цього ємця. Кажу, да, а що, який виступ? Каже, ну ти представляєш, назвав мене трупом. Тобто це ємець всіх людей, яким за 65, сказав, що трупи, їх не треба лікувати. Моїй мамі 67. І вона обурюється, дзвонить, ти представляєш, записали мене в ходячий труп. Оце ємець сам хай в свій паспорт загляне, да? А він мою маму і мільйони таких же пенсіонерів записав, що вони трупи, що їх не треба лікувати. Моїй мамі 67, розсітаній мамі Римі 81. І міністр охорони здоров'я, замість того, щоб моя мама каже, що слово лікаря повинно лікувати. Каже, що коли лікар підійде, добре слово скаже, руку на плече покладе, так воно наче вже й одужав. Уявляєте, міністр охорони здоров'я каже отаке людям, пенсіонерам, особливо ж, ну, всі ці, хто в зоні ризику, пенсіонери, да? Він їм каже, що лікувати їх не треба, вони ходячі трупи і так далі. От Любов Павловна моя дзвонить, обурюється, правда, сміється, каже, падло, хай би він на свій паспорт подивився, на себе подивився, мумія ходяча, а він на всіх трупи записав. Мама взагалі вважає, що в неї в 65 життя тільки почалося. Ну і всі так вважають. Ну слухайте, хто хоче на той світ? Хто хоче, щоб його обзивали ходячим трупом? Тим більше лікар, який має лікувати. От уявіть собі потрапити, кажуть, ємець непоганий лікар. Ну от попадіть до такого лікаря на операційний стіл, коли вам за 65. Він же приріже вас, замість того, щоб лікувати, він вас просто конче і скаже, що ви самі померли. Насправді це от і є ставлення оцих, хто сьогодні при владі, до людей. Що ходячі трупи, що їх там лікувати і так далі. Це дуже-дуже неправильне ставлення. Он в Італії 101 рік вилікували людину. Не списали, не на кладбище відправили, а вилікували і допомогли. Тому що кому Господь скільки дав, хай стільки й живуть. А брати, обзивати наших мам, наших батьків, наших дідусів, наших бабусів трупами, яких не треба лікувати, а кого тоді треба лікувати? І на кого тратити мільярди? І оцей виступ ємця, це, звісно, він відставку повинен піти за це. До речі, мені кажуть, що він любить там випити. Да хай іде і п'є, ну не лякає людей. Слово лікаря повинно лікувати, не добивати, не забирати в людей надію. От уявіть, моя мама, ваші мами, да, ваші батьки почули виступ міністра охорони здоров'я. От що вони подумають? Як вони спатимуть ніч, у них давлення підніметься, вони нервувати будуть, вони будуть думати, що вони нікому не треба, що вони вже там ходячі трупи, як їх назвав цей міністр, який сам ходячий труп, подивіться на нього, Брежнєв з могили встав і ходить сьогодні по коридорах Мінздрава. Кстати, Брежнєв не такий поганий був, на відміну від ємця, і Брежнєв хоч і дівчат любив, а ємець, по-моєму, тільки коньяк. Тому я звертаюся і до ємця, і до всіх тих, хто при владі. Не списуйте наших пенсіонерів. Це дуже-дуже хороші люди. Вони, коли ви під сіл пішки ходили чи займались рукоблуддям, вони країну будували, вони працювали, вони пахали. Колгоспники, робітники, інтелігенція творча, будівельники. І сьогодні, коли вони хочуть доброго слова, підтримки, уваги, представляєте, як їм важко сьогодні? От як моя мама сидить у квартирі одна, ні з ким не зустрічається. Я заборонив взагалі її з ким-небудь зустрічатися. Переживаю. Я ж їй сказав, слухай, мама, якщо, не дай Бог, буде з кимось зустрічатися і хтось тобі принесе заразу, ти точно помреш. А я хочу, щоб ти ще років 30 жила, тому що коли наші батьки живі і ми діти. І коли ти дзвониш, мама, привіт, відчуваєш себе просто дитиною, пацаном. А коли немає кому подзвонити, тільки тоді ти розумієш, що ти втратив. Втратив найрідніших людей. І сьогодні вони сидять одні. Їм дуже важко. Вони привикли десь там по магазинах, по базарах ходити, десь ляси точити на лавочці біля під'їзда.
А сьогодні вони всі сидять, як в камері, в Бастілії. Вийти не можуть, нікуди ніхто до них не приходить, нікуди вони не виходять. І що вони чують в телевізорі? Від ємця, міністра охорони здоров'я, хай йому грець, який дурак його туди призначив міністром охорони здоров'я. То при Януковичу був, потім витягли з Нафталіна, опять призначили. За моєю інформацією, вже Зеленський шкодує, що його призначив. Мені просто цікаво, хто його рекомендував. І вони чують від міністра охорони здоров'я ці мільйони пенсіонерів, що ви ходячі трупи, ніхто вас лікувати не буде, нікому ви не треба. Слухайте, ребята, ті, хто сьогодні при владі, ну ви що, взагалі з глузду з'їхали, взагалі мозги відсохли у вас. Маєте вибачитися, я до прем'єра звертаюсь, вибачитися і за міністра, і скажіть, що ви пенсіонерів не списуєте, що ви їх поважаєте, що ви зробите, щоб все їм помогти, і надати допомогу, коли треба, і так далі. І зашийте ємцю рота, або залийте йому коньяка, щоб він мовчав. І хай він більше такі дурниць не городить, щоб не лякав цих нещасних пенсіонерів. Їм і так важко. І вони замість доброго слова чують, що вони ходячі трупи. Зовсім-зовсім неправильно. Тому я бажаю всім нашим пенсіонерам здоров'я, впевненості, спокою, нерви не тратити, тому що це дуже дорогоцінні ваші і нерви, і здоров'я. І живіть, і радуйте своїх дітей, своїх онуків, правнуків дождіться, щоб все у вас було добре. І ми зробимо все, щоб у вас було хорошо. Тому що ви заслуговуєте на повагу. Ви люди, які сьогодні потребують найбільшої підтримки. Вам сьогодні найважче. Ми, молодь, ще якось проживемо. А вам, дорогі наші пенсіонери, дуже сьогодні важко. Вам треба добре слово, вам треба увага. Ми вас всі любимо. Ніякі ви не ті, як назвав вас ємець. Ви всі дуже хороші, ви всі дуже достойні. Дай вам Бог здоров'я і терпіння, і щоб вас любили рідні і близькі. І я звертаюся до молодіжі. Дзвоніть своїм батькам, своїм бабусям, своїм дідусям. Вони дуже чекають вашого дзвінка. Вони, і коли ви їм подзвоните, це на один рік продовжуєте життя. От я кожен день дзвоню своїй мамі. Росіта кожен день дзвонить своїй мамі. І ви робіть так само. І це буде найкраща підтримка в цей важкий час. Не оті дурні новини, які з телевізора весь час тільки льються і льються. А наші батьки, потім у них серце скакає, вони не знають, що робити. І не сплять ночами. За нас переживають. Давайте подумаємо про них. Подзвоніть от на ніч якраз, хто ще не встиг, подзвоніть своїм мамі, батьку. На жаль, я батьку не можу подзвонити, але мамі дзвоню завжди. У кого є батьки, подзвоніть їм. І ви відчуєте, що ви як діти, що ви зовсім по-іншому дивитиметесь на життя. Тому що вам є кому подзвонити і сказати: «Мама, привіт». Уявляєте, яке це почуття, коли ти дзвониш, да? І тобі є сказати: кому? «Мама, привіт». І не дай Бог дожити до того часу, коли не буде кому подзвонити і сказати: «Мама, привіт». Давайте, я відключаюсь, бо сентиментальний ще тот. Давай, все, до зустрічі, всім привіт, не хворайте, щоб все у вас було добре. Щасливо всім. Дзвониш, да? І тобі є сказати: «Мама, привіт». І не дай Бог дожити до того часу, коли не буде кому дзвонити і сказати.